Так, хвилиною мовчання та військовим салютом у Чернігові вшанували пам'ять усіх воїнів і, зокрема, героїв-добровольців, які загинули, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. Представники влади, громадськості, військових формувань та духовенства поклали квіти до меморіальних стел загиблим учасникам АТО та героям Небесної Сотні у сквері імені Попудренка. 14 березня в Україні, відповідно до постанови Верховної Ради України з 2017 року, відзначається День українського добровольця. Саме 14 березня, 6 років тому, понад 500 бійців самооборони Майдану прибули на тренувальний полігон в Новій Петрівці під Києвом, щоб вирушити на схід країни. Так розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. Багато й чернігівців, не чекаючи повістки, стали тоді на захист країни. Владислав Шатило воював на сході України 5 років. Розповідає, що хоч у 14-му йому було лише 18, одразу поїхав добровольцем на фронт, бо так веліло його серце. Як це? Твою країну окуповують, ти не протистоїш цьому. Дуже дивує, коли люди безпосередньо з Донбасу не йдуть на війну, а біженцями їдуть в інші міста. Він захищав рідну землю від російської агресії у складі батальйону Чернігів, а згодом полку Азов. Два рази на рік, на День українського козацтва та День добровольця, Владислав Шатило зустрічається зі своїми побратимами, аби вшанувати пам'ять полеглих добровольців. Сьогодні ми прийшли вшанувати полеглих побратимів, героїв Небесної Сотні. Ну, звичайно, це значима дата, бо це переламало взагалі хід нашої країни, хід війни. Євгену Томашевському зараз 23. На війну також пішов юним добровольцем. Воював у складі батальйону Чернігів та полку Азов до 2018 року. Год ми ще були в станиці Луганській, держали там оборону, а потім, вже коли Донецька область переїхали, це в основному Маріупольське направлення, тому, да, ще раз подивився, Павла Полягнутого, Водяної. У Водяному він отримав поранення. Коли ж приїхав до Чернігова, заснував тут громадське об'єднання «Ветеранське братерство». Много ветеранов приходят, и все, и просто сами по себе остаются, могут там спиваться, проблемы в семье, а если нет семьи, еще хуже, просто сами по себе, и потом часто приводят к суицидам каких-то, или просто сам человек теряется в жизни, типа, и все. Хотя он намного достоин многих, типа, он отдал там свое там, время, там, свое здоровье, там, свои силы давал на войне, чтобы защитить страну, типа, всегда он приезжает, он много кому не нужен. І, ну, я питаю зараз, як об'єднати ветеранів і допомогти їм, навіть там, соціальних питань. День добровольця Євген Томашевський вважає і святом, і важливим пам'ятним днем. Адже багато побратимів віддали життя за Україну. Відтак, вшанувати їхню відвагу і мужність вважає особистим обов'язком.